Росія обстріляла Харків, повідомили мер Ігор Терехов та голова ОВА Олег Синігубов. У місті вже пролунали кілька вибухів, можливі ще пуски ракет з території РФ, додав Терехов. Через обстріли дві людини отримали легкі поранення, влучання були у Київському районі, окупанти цілилися в об'єкт інфраструктури. Чотирма своїми ракетами обстріляли промислове підприємство, уточнюють в Офісі президента України.